11 грудня, середа, на календарі. В студії працює Каріна Риган. Сьогодні мої колеги розкажуть про наступне. Купюри чи монети? Думки закарпатців. Координаційна рада – важливі питання. День місцевого самоврядування відзначили у Хусті. Дитячий віденський бал – святкова атмосфера. 9 грудня 2019 року із державного бюджету на Закарпаття надійшла стабілізаційна дотація. Додатковий ресурс, який дозволить покращити ситуацію із виплати заробітної плати працівникам бюджетних установ області. Постановою Кабінету міністрів України від 27 листопада 2019 року номер 63 передбачено 10,9 мільйона гривень, які обласною державною адміністрацією вже розподілені між адміністративно-територіальними одиницями області. Отже, райони, де склалася критична ситуація із виплатою заробітної плати, вже до кінця цього тижня отримають додатковий фінансовий ресурс і зможуть спрямувати ці кошти на здійснення відповідних видатків. 10 грудня голова Закарпатської ОДА Ігор Бондаренко офіційно представив нового голову Виноградівської РДА Василя Кіша. У своєму виступі Ігор Бондаренко зазначив, що Виноградівщина має чудові можливості як у туристичній, оздоровчій та аграрній сферах. Посадовець наголосив на необхідності співпраці райради і РДА, і для цього новий керівник виконавчої гілки влади району має розуміти і враховувати пропозиції депутатського корпусу райради. Також він підкреслив, що кожен житель Виноградівщини має бути почутий керівництвом району. Після офіційної частини голова ОДА поспілкувався із жителями району, які були присутні під час представлення. Також мав зустріч із депутатським корпусом райради та освітянами, під час яких вирішувалися проблемні питання освітньої галузі району, і був прийнятий конкретний план дій щодо ліквідації заборгованості із заробітної плати вчителям району. Цими днями у Сваляві пройшла координаційна рада із питань місцевого самоврядування при голові Закарпатської обласної ради. Серед головних питань порядку денного – стан реформування адміністративно-територіального устрою базового і районного рівнів області, реформування медичної галузі, а також участь громад краю в проєктах розвитку територій. Детальніше уже за мить. У Сваляві за участі керівників міст та районів області пройшло засідання координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові Закарпатської обласної ради. Почали засідання з питання реалізації адміністративної реформи. Станом на листопад 2019 року, з липня цього року, з кінця липня цього року, початку серпня, в області відбулися такі доволі інтенсивні процеси. За цей період здійснено та доведено загальну кількість об'єднаних територіальних громад з 7 до 16 об'єднаних територіальних громад. Загальна площа їхня складає 11,5% від загальної площі області. За населенням це вже 19%. Утворено 9 нових об'єднаних територіальних громад. Було озвучено, що децентралізаційні процеси до жовтня 2020 року мають бути завершені повністю. У жовтні місяці, згідно закону про місцеве самоврядування, повинні відбутися вибори до органів місцевого самоврядування. Позиція як голови Верховної Ради України, як Кабінету міністрів, прем'єр-міністра України, так і президента України – це те, що ці вибори повинні відбутися на новій територіальній основі, тобто уже із сформованими територіальними громадами. Окрім того, на засіданні йшлося про реформування медичної галузі, а також автономізацію закладів охорони здоров'я в некомерційні комунальні підприємства. На первинну ланку у 2019-2018 році скеровано з державного бюджету субвенції для розвитку сільської медицини для області надійшло 363 мільйони. Це субвенція спрямована на будівництво амбулаторій нових, на придбання автомобілів, придбання телеметричного обладнання. Пішла пропозиція на Мінрегіон, що буде погоджено ще використання коштів на капітальні ремонти амбулаторій, де є така необхідність. Говорили на засіданні ради і про участь територіальних громад краю в проєктах розвитку територій, а він можливий за умови надходження коштів. Показали роботу в асоціації Єврорегіон Карпати і рекомендували участь у наступних грантових конкурсах, які можна, враховуючи їхню участь у Єврорегіоні, в яких можна приймати участь і залучати додаткові кошти до своїх бюджетів. Завершили засідання нагородженням представників органів місцевого самоврядування з нагоди їхнього професійного свята.
10 грудня голова облдержадміністрації Ігор Бондаренко провів нараду щодо виконання робіт із розчищення русел річок області, яку ініціював народний депутат України Василь Петьовка. Йшлося про потребу всебічного вивчення питання виконання робіт із розчищення русел річок та врегулювання ситуації, яка склалася у зв'язку із їх проведенням. Наявність у руслах річок твердих відкладів, які з часом заростають чагарниками і лісом, значно ускладнює проходження повеней на річках, а також суттєво зменшує строк служби гідротехнічних робіт. Тож регулярна розчистка русел річок є вкрай необхідною ще й тому, що вона приносить дохід обласному бюджету. Підприємці сплачують 10% від вартості реалізованої піщано-гравійної суміші до спецфонду бюджету. Створюються робочі місця, населення та дорожнє будівництво отримує будматеріали. Василь Петьовка зауважив, що в необхідності розчистки русел річок краю ніхто не має жодних сумнівів. Водночас у цій галузі слід навести лад, встановити для всіх однакові і чіткі правила гри та контроль за такою діяльністю, оскільки мають місце непоодинокі випадки несанкціонованого відбору піщано-гравійної суміші із річок. Роберт Горват підняв питання занадто тривалої процедури погоджень в обласних і особливо столичних відомствах документів для таких робіт і запропонував спеціалістам та підприємцям надати народним депутатам від Закарпаття пропозиції щодо оптимізації цієї роботи. Наше завдання нині – комплексно вивчити питання розчистки русел річок в області за запитом народного депутата, сказав, підсумовуючи дискусію з цього питання, Ігор Бондаренко. Доручаю Департаменту екології та природних ресурсів облдержадміністрації спільно із фахівцями з інших установ створити робочу групу, яка упродовж 2 тижнів узагальнить висловлені сьогодні пропозиції та надасть їх керівництву області і народним обранцям для ухвалення рішень щодо розв'язання проблемних питань. В умовах впровадження децентралізації в нашій країні левова частка державницьких функцій повинна стати сферою відповідальності органів місцевого самоврядування. Саме тому роль місцевих рад із кожним роком лише зростає. Минулого тижня в нашій країні відзначили День місцевого самоврядування, а як відзначили це свято у місті Хост – дивіться далі. В умовах активного впровадження децентралізації важко переоцінити значення місцевого самоврядування, адже саме органам місцевої влади передаються основні повноваження для функціонування міст, містечок та сіл. Відзначили День місцевого самоврядування і в місті Хуст. Так, основні урочистості пройшли у місцевій школі-комплексі. Без органів місцевого самоврядування не може жити жодне село, жодна громада, жодне селище, район чи область. На всіх рівнях є депутати, представники, обрані від людей. Це депутати обласної ради, це депутати районної, міської, сільської, селищної ради. І це громада, як показує практика європейська, підводить нас зараз до того, що ми повинні йти на об'єднання громад, тобто ми повинні утворювати ОТГ і вирішувати ті соціально-економічні питання, які стоять перед нами. Закарпаття, місто Хуст також не обійшла ця ситуація. Зараз ідуть жваві дискусії по приєднанню, утворенню нових ОТГ на базі міста Хуста і Хуського району. Це процес буде непростий, він буде досить складний. Я хотів би, користуючись нагодою, щиро привітати з Днем місцевого самоврядування всіх своїх колег. Хочу подякувати всім депутатам, без винятків, не дивлячись на їхні політичні уподобання. Не забули цього дня і про нагороди. Грамоти та дипломи отримали представники депутатського активу. Григорика Олександра Васильовича, депутата Хуської міської ради. Оскільки святкування місцевого самоврядування збігається із відзначенням Дня Збройних Сил України, під час урочистостей згадали і захисників нашої країни. Щиро приєднуюся до тих привітань. Я всіх вітаю з Днем Збройних Сил України. Щиро бажаю добра, здоров'я, удачі. І щоб ми святкували і захищали наші кордони тільки при мирному небі. Насичені на талановиті виступи була і концертна програма. Take my dream come true. How you strong is my
Сьогодні у прес-центрі облдержадміністрації відбулася прес-конференція за участі директорки Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Єлизавети Біров на тему «Медреформа 2020. Що очікувати лікарням, лікарям та пацієнтам?» Більше розкаже Ірина Ковальчук. Зі стану медицини наразі у Закарпатті розпочали прес-конференцію. Ситуація по реалізації медреформи у краю визначається по-різному за окремими показниками. До прикладу, щодо перетворення у комерційні неприбуткові підприємства тут позитив. Тільки два медзаклади залишилися нереорганізованими. Дубівська районна та Солотвинська обласна алергологічна лікарні на Тячівщині. 22 з обласних закладів, тому що, кажу, 23-й вона Солотвинська, от не перетворилася. І тоді з районних мінус 1, 12 тоді. В мережу в нас внесені амбулаторії загальної практики сімейної медицини, центри ПМСД, всі медичні заклади, внесені. А от щодо щеплення гірше – 53% охоплення населення краю, тоді як по Україні показник сягає 75%. Були проблеми з листками непрацездатності, але вже отримали 85 тисяч бланків, які роздані по районах. Стосовно заборгованості і заробітної плати медпрацівникам, то Єлизавета Біров запевнила – до кінця року її погасять. Сімейна медицина, вона вже рік фінансується із НСЗУ, в залежності від того, скільки законтрактувалося пацієнтів у кожного лікаря. З 1 квітня 2020 року, згідно з законом про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення, усі медзаклади України мають перейти на нову систему. Чого ж чекати від реформи лікарям, лікарням і пацієнтам краю? Чогось і на вторинці у нас досить так, ну, неспокійно починається ця реформа. Я думаю, це викликано тим, що як керівники, так і деякі інші медичні працівники не зовсім володіють всією інформацією. Приклад непоінформованості медиків та місцевих жителів про долі Іршевської лікарні нещодавно призвів до соціальної напруги та акцій протесту і перекриття автошляху Мукачево-Рогатин біля села Сільце. Лікарня буде фінансуватися за надану послугу. Тобто, якщо в якійсь лікарні, в цій же Іршевській лікарні, буде надано 100 пологів, то НСЗУ профінансує їх за 100 пологів. Якщо вони зроблять 1000 операцій або більше, то їх профінансують на ці 1000 операцій хірургічних. Один з важливих напрямків реформування медицини – комп'ютеризація мережі. Кожна лікарня має бути оснащена комп'ютерами, кожне робоче місце. Вона має бути інформатизована і має бути до неї підключена медична інформаційна система. Варто зауважити, кошти надійдуть до медзакладу лише у випадку правильного кодування діагнозу пацієнта. НСЗУ підготувало 27 пакетів, медичних послуг. На кожний медичний цей пакет – це є один договір. В якій мірі, скільки договорів зможе підписати медичний заклад, це залежить від самого ж медичного закладу. Тобто, чи він згідно того пакету від 1 до 27, ну, в скількох пакетах він може надати послугу. Тобто, ще раз наголос, не табличка, не назва лікарні, а послугу, яку лікарня може надати. Без направлення від сімейного лікаря у спеціалізовані медзаклади пацієнтам ЗАСЬ. 75% населення Закарпаття уклали договори з сімейними лікарями. Решта будуть звертатися до фахівців самоплином і за свій кошт. Це не стосується пацієнтів, яких доправлятиме екстрена служба. Вартість послуг поки що не оприлюднена. Проводиться ж аналіз кожного закладу експертами при Міністерстві охорони здоров'я і НСЗУ. Значить, вони визначають ризики для кожного закладу. І по ризикам заклади діляться на 4 категорії. Це категорія, де практично без ризика лікарня, тобто воно фінансово, в неї буде незалежність після того, як вона законтрактується. Це є міцні заклади охорони здоров'я, які мають широкий спектр послуг медичних, і вони однозначно, що після того, якщо вони законтрактуються, правильно будуть кодувати свої медичні діагнози, то вони зможуть 100% бути забезпечені за рахунок коштів НСЗУ.
У зоні ризику щодо забезпечення достатнього рівня послуг і поліклініки, адже кожне робоче місце лікаря тут має бути комп'ютеризоване, аби мати можливість кодувати діагнози і потім отримати за це кошти. Одну суму, по-моєму, 72 мільярди отримує НСЗУ, а іншу частину отримує Міністерство охорони здоров'я. Міністерство охорони здоров'я, звичайно, з цієї суми має фінансувати всі програми. Програма «Доступні ліки» теж буде продовжуватися і фінансуватися надалі. З 24 грудня цього року почнеться підписання договорів по цій програмі. Мукачево – одне з перших розпочало реформування первинної ланки медицини. За словами начальника відділу охорони здоров'я виконавчого комітету Мукачевської міської ради Любов Мандзич, із початку липня 2018 року 71 467 мукачевців вже обрали сімейного лікаря. Рівень заробітної плати сімейного лікаря зріс до 25 тисяч гривень, а медичних сестер – до 12 тисяч гривень. Наступним кроком у реформуванні медицини стане вторинна ланка закладів охорони здоров'я. Вже з квітня місяця нового року принцип «Гроші йдуть за пацієнтом» буде впроваджено при наданні спеціалізованої та високоспеціалізованої допомоги. До цього Мукачево також готове, каже Любов Мандзич. На сьогоднішній день КНП «Мукачевська центральна районна лікарня» має необхідне матеріально-технічне оснащення і хороший кадровий потенціал для укладання договору із Національною службою здоров'я України. Завдяки вчасно проведеній автономізації лікарня успішно пройшла реєстрацію у системі електронного здоров'я України. Як і на первинній ланці, було проведено комп'ютеризацію закладу, лікарня забезпечена медичним обладнанням і цілком готова до реформування. Редакція ТРК «М-Студіо» звертається до Мукачевського міського голови Андрія Балоги, начальника управління освіти Мукачевського міськвиконкому Катерини Кришенець-Анділоші із інформаційним запитом, у якому просимо надати інформацію щодо цін та постачальників продуктів харчування у дитсадки міста. Згідно законодавства про доступ до публічної інформації, у передбаченні законодавством терміни просимо повідомити наступне. Надати перелік підприємств, які постачають продукти харчування до ДНЗ міста Мукачева, згідно укладених угод вказати власників підприємств, надати інформацію, за якими цінами постачають до ДНЗ міста Мукачева м'ясні, молочні продукти, фрукти та овочі. Надати інформацію щодо контролю за якістю продуктів, що постачаються до ДНЗ міста Мукачева. Якщо все в цих справах відкрито і прозоро, то ми сподіваємось на швидку відповідь, адже вважаємо, що громадяни мають право знати, хто і на які суми постачає продукти харчування для вихованців ДНЗ. «Закарпатгаз» оштрафували на 18 мільйонів гривень. «Закарпатгаз» у період із грудня 2015 року по серпень 2019 займало монопольне домінуюче становище на ринку комплексної послуги із розподілу і постачання природного газу побутовим споживачам у межах Закарпаття. Із жовтня 2018 року по серпень 2019 при здійсненні комерційних розрахунків донараховували обсяги використаного побутовими споживачами природного газу понад обсяги, визначені лічильниками, тобто зловживали своїм монопольним домінуючим становищем на зазначеному ринку, встановив комітет. Дії компанії призвели до ущемлення інтересів споживачів, які були б неможливими за умов існування значної конкуренції на ринку. Окрім «Закарпатгазу», винесли штрафи ще 15 групам компаніям, в кожну з яких входять «Облгаз» і «Збутова компанія». Загальний розмір штрафів склав 278 мільйонів гривень. ДТП в Ужгороді. Під колесами «Шкода» опинилася 41-річна жінка. Автопригода трапилася 9 грудня близько 18:30 на вулиці Митній. У поліції Закарпаття розповідають, що водій автомобіля «Шкода Октавія», 54-річний ужгородець, рухаючись вулицею Митна, не впорався з керуванням та наїхав на жінку пішохода. У результаті наїзду 41-річна ужгородка отримала численні травми. Жінку доставили до Ужгородської міськлікарні. За фактом наїзду на пішохода у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху. Ужгородець на Рено збив школяра. Автопригода трапилася 10 грудня на вулиці 8 березня. У поліції Закарпаття розповідають, що 70-річний водій Рено, рухаючись по вулиці 8 березня, не впоравшись із керуванням, здійснив наїзд на 14-річного ужгородця. Школяра із численними травмами доставлено в Ужгородську міську лікарню. За фактом ДТП у поліції відкрито кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Упродовж 2019 року Нацбанк України ввів в обіг гривневі монети і купюри нового номіналу. Водночас продовжується тенденція вилучення дрібних копійок. З якою ж метою змінюється вигляд української валюти та що ж зручніше використовувати – закарпатцям? Монети чи паперові банкноти – дізнавалася Ірина Марків.
Не так давно Національний банк України ввів в обіг 1- і 2-гривневу монету, а також купюру номіналом 1000 гривень. А днями анонсував дату введення нової 5-гривневої монети. Нею українці зможуть скористатися вже з 20 грудня. Той час, коли 1, 2 і 5 копійок зовсім скоро взагалі перестануть бути платіжним засобом в нашій країні. А чи користуються 1000-ною купюрою мукачівці? Чи зручно їм використовувати монети? Чи все ж надають перевагу паперовим банкнотам? Дізнаємось просто зараз. Копійками? Так. Та рідко, не дуже, бо вже тепер монети потрошки виходять з обігу, та і не дуже зручно їх тримати, гроші все-таки якось зручніше. Ну що зробиш, раз у нас і потрохи йде інфляція, то напевно доцільно, тому що паперові гроші скоріше зношуються. Я думаю, що паперові все ліпше. Карточки основні, я грошима взагалі рідко користуюся, тільки десь на базарі. Ну якщо це не буде сприяти девальвації паперових купюр, тоді хай буде чому ні. Копійками? Ну, так. Ну, якщо є, то користуюся, звичайно. Мені незручно, бо вони дуже маленькі. А якщо так стараюся, ну, копійок мати поменше. Бачимо, що здебільшого мукачівці надають перевагу паперовим банкнотам. Це і не дивно, адже вони більш об'ємні, а тому і зручніші у використанні. Та й врешті-решт їх важче загубити. З введенням гривневих монет паралельно вилучають з обігу дрібні. Так, 1, 2 та 5 копійок вилучені з готівкового обігу України з 1 жовтня 2019 року. Однак, якщо ж у вас залишилися ще такі монети, ви можете без жодних проблем обміняти їх на монети чи банкноти іншого номіналу у відділеннях банків України ще впродовж 3 років. Позитивні фактори – це те, що металева, тобто монета, буде слугувати для нас більше 10 років. Тобто щодо перевипуска або збільшення кількості нам не понадобиться більше коштів з бюджету для випуску цього номіналу. Якщо брати бумажну купюру, то ми розуміємо, що майже кожен рік ці купюри випускаються Національним банком, і це тягне за собою немалі кошти для того випуску. Ми знаємо, що дуже багато є нюансів, коли люди або втрачають, або рвуть. Бумажна купюра приходить у негідність до року його використання. У Нацбанку також зазначають, що процес зміни вигляду української валюти призведе до більшої економії бюджету, адже дасть змогу державі заощадити близько 1 мільярда гривень та збільшить зручність розрахунків. Своє припущення щодо негативного впливу процесу заміни банкнот висловив фінансовий експерт. Мені так кажеться, що Національний банк придумав дуже хороший хід – це поміняти вид грошової одиниці, тобто вивільнити бумажні купюри, запустити монети і тим самим завульовано збільшити кількість грошової одиниці української на ринку, на нашому економічному ринку. Варто додати, що номінальний ряд гривні найближчим часом сягне найбільш оптимального розміру – 12 номіналів. Всього в ньому залишиться 6 номіналів монет – 10 та 50 копійок, 1, 2, 5 та 10 гривень та 6 номіналів банкнот – 20, 50, 100, 200, 500 та 1000 гривень. В аеропорті Дебрецена спіймали українці з білоруськими сигаретами. Чоловік летів із Москви до Дебрецена, а сигарети перевозив просто у дорожніх сумках. Під час перевірки багажу у 3 сумках було знайдено близько 2000 пачок сигарет із Білорусі. Угорські правоохоронці повідомили, що знахідку знайшли випадково, адже вирішили перевірити чоловіка через його дивну поведінку. Також невідомо, як російські прикордонники пропустили через контроль таку партію сигаретів в Росії. Наразі відомо, що чоловік завдав збитків угорській стороні понад 1,5 мільйона доларів США. На чоловіка склали декілька протоколів, у тому числі і адміністративний штраф у вигляді 4,5 мільйонів форентів. На Закарпатті поліцейський отримав тілесні ушкодження на виклику. Правоохоронці отримали повідомлення від жінки, яка розповіла, що її 11-річного сина побив якийсь знайомий на вигляд чоловік. На місце події виїхав наряд поліції, вони з'ясували, що порушником виявився мешканець Хуста, до якого вони й прийшли. Чоловік був удома і у стані алкогольного сп'яніння. Коли запропонували чоловіку проїхати з ними до відділку, аби з'ясувати всі обставини, чоловік почав чинити опір, нецензурно виражатись та лаятися. Поліцейським довелося надіти на нього кайданки, після чого доставили у відділку.
відділ поліції та склали на нього адмінпротокол за статтею 185 КУПАП, тобто злісна непокора законному розпорядженню або вимозі поліцейського. Разом із чоловіком неадекватно поводилася його дружина. Під час затримання чоловіка жінка з метою уникнення ним передбаченої законом відповідальності умисно спричинила старшому сержанту поліції тілесні ушкодження, пише управління. Розпочато кримінальне провадження за попередньою кваліфікацією частина 2 статті 345 Кримінального кодексу України, тобто умисне заподіяння працівникові правоохоронного органу тілесних ушкоджень у зв'язку із виконанням цим працівником службових обов'язків. Жінці світить обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. В Ужгороді встановили головну ялинку міста. Головна новорічна красуня обласного центру 14 метрів заввишки, діаметром стовбура трохи більше 35 сантиметрів. Ялинку подарували Ужгороду господарі будинку на вулиці Лаюша Кошута, на подвір'ї яких 30 років росла зелена красуня. Головну ялинку Ужгорода вчора встановили на площі Театральній. Урочисто запалять вогні на головній ялинці міста 18 грудня о 16:00. Дитячий віденський бал у сьоме пройшов в Ужгороді. На сцені лялькового театру юні танцюристи у бальних сукнях, смокінгах та масках влаштували справжню новорічну різдвяну казку для батьків, рідних та друзів. Захід уже став традиційним. Щороку його організовують вчителі та школярі Ужгородської спеціалізованої ЗОШ номер 1 першого ступеня із поглибленим вивченням англійської мови під керівництвом професійних хореографів. Поринули у святкову атмосферу й наші журналісти. Подробиці залишаю за Іриною Ковальчук. Вишукані бальні білі сукні на юних леді, смокінги та метелики на джентльменах, маски на обличчях, класична музика та витончені рухи танцю. Дитячий віденський бал вирував на сцені лялькового театру в Ужгороді. Аби продемонструвати танцювальну майстерність, школярі Ужгородської спеціалізованої ЗОШ номер 1 першого ступеня з поглибленим вивченням англійської мови впродовж цієї осені репетирували під керівництвом професійних хореографів. Готувалися дуже радісно, дуже весело. Мені хотілося подивитися, як інші танцюють. Довго тренувалися. Ми вчили 3 місяці. Вальс – це танець, який танцюють на сцені, на всяких мероприятиях. Дуже гарний. Мені дуже подобається. Віденський бал – це таке свято, яке всіх радує, і батьки дивляться на нас, як ми гарно виступаємо. У залі лялькового театру яблуку ніде впасти. Батьки, рідні та знайомі прийшли підтримати малечу та зануритися в святкову атмосферу віденського балу. У нас довго відбувалася підготовка до цього балу. Дітки наш 3-й В-клас. Стараються, переживають, хвилюються, ми разом з ними. Вагома подія. Ми чекали цей бал з 1-го класу. 3-й рік, 3-й клас. Дочекалися. Чудова ідея. Дітям подобається, вони чекають. Давно чекали, вже готувалися. Питали, коли ж плаття йдемо забирати і так далі. Гарно. Дітям гарно. Надзвичайно гарна подія, переповнюють просто емоції. Я думаю, що моя дитина це запам'ятає на все своє життя, таку гарну подію. Це відчуття прекрасного для дітей. Я дуже вдячна всім організаторам. Віденський бал – традиційний захід, який вже 7-й рік поспіль напередодні Нового року організовують вчителі і школярі Ужгородської спеціалізованої школи номер 1. Ми хотіли зробити щось таке хороше для наших батьків, подарунок. Новий рік, новорічні різдвяні свята. І ви знаєте, таке навіть у повітрі таке витає бажання зробити комусь щось приємне, подарувати радість, подарувати добро. І ми вирішили, що найкращий буде подарунок – це коли батьки побачать своїх діток таких гарних, щасливих на сцені. Цього року малеча дивувала гостей свята не просто танцювальними постановками, а й за допомогою професійних артистів і музикантів. Діти розповіли про історію виникнення балів, якими вони були в різні епохи, та саме про віденський бал. Таким повідомленням завершує випуск. Вже завтра дізнаєтесь про таке. Сесія Мукачівської районної ради. Питання та рішення. Вбивство на АЗС. Судові засідання тривають. Я ж буду з вами прощатись. Вдалого вам настрою та бережіть себе. Зустрінемось на цьому ж телеканалі.